Всім привіт! Сьогодні у мене вистачило трохи часу проскочити до заплави, яка почала гарно підставати, гарно наповнюватися водою і подивитися субстрату для чарівних грибів, які я все обіцяв, показати, як ростуть, і так і не зібрався. Але цього разу обов'язково зберусь і покажу. Найкоротший зимовий день, найкоротший день за весь рік. Прогуляємось по лісу, назбираємо трохи грибів, їстівних і не дуже. І я дуже-дуже сподіваюся знайти дещо іще. У мене було декілька спроб знайти субстрат для чарівних грибів. Все скінчилося поразкою. Тож зроблю спробу забуритись в місця дньовок, жировок, найбільшої тварини наших лісів, найбільша оленя нашої планети. Подивимось, що з цього вийде. Ось так починається. Ну він тут просто проходив, просто йшов. Видно, що тварина йшла від місць дньовки до жировки. Підемо за ним. Ну що, забрався я в болото. Води вже багато. І снігу ще багато. Ходити важко. Там, де нема снігу, там багато води. Там, де нема води, там ще багато снігу. Але і сліди лося є. Якийсь лось прохідний. Він тут не годується, треба шукати місця жировок. Там, де місця жировок, там і місця кокулет. Не знаю, пообіцяв я розових поні всім, а чи вийдуть вони, чи не вийдуть, будемо бачити. На деревах працює практично невидима піщуха. Це вони тягають майже, а можливо навіть більше половини кукурудзи від моїх нутрій. Ось така пташка в господарстві шкідлива, а в природі дуже гарна і корисна. Поспостерігати би за ними, але немає часу. Ось я брожу. Брожу по лісу і просто отримую величезне задоволення. Такого лісу рідко вже коли можна побачити, коли дерева не рубають, не пиляють, вони самі народжуються, ростуть та помирають. До того приходу тут просто мирно відпочивали олені, кози. Підходиш, вони встають і уходять. Це, звісно, мінус. Краще вони не так боялись людину. Але ж ми вже самі в цьому винні. Нічого тут не поробиш. В цьому лісу лазять снігові комарі. Літають, лазять, пригають, бігають. Наче в них почався процес розмноження. Так, у цього лося, мабуть, нема совісті. Він не знає, що я в порівнянні з ним коротконожка.
Так, ішов. Тут він ішов. Можливо, він десь тут стоїть і посміються наді мною. Я його не бачу, не чую, як сліпе кошеня. Ось тут, на березі, я мав надію, що це чага, але це не чага, це совой. Це не просто совой, це совоїще. Треба прослідкувати, коли ця береза впаде, а вона впаде скоро, неодмінно, і добратися до цього совоя. Просто величезний, як ночви. Так. Ось наш герой тут харчується. А там, де він харчується, там він дуже часто і гадить. Ось буквально сьогодні вчора він тут відпочивав, стояв, не кваплячись, об'їдав татарський клен. Навіть мені здалося, що я почув його. Він десь був і почав уходити. Ну все. А ось те, що я шукав для наших чарівних грибів. Саме оце мені і потрібне. Ви тільки подивіться, свіжак. Ну що ти зробиш? Свіжак, хоч би трохи підмерзло. Придеться брати свіжак. Нарешті повна субстрату. Чого-чого, а субстрату повна для чарівних грибів. Кому обіцяв чарівні гриби, половину справи зроблено. Ось бичок наш пройшов, а ось наш субстрат для чарівних грибів. Не більше, не менше. Тож залишайтеся на каналі. Будемо вирощувати чарівні гриби, від яких з'являються рожеві поні, літаючі носороги та дуже чудні бегемоти. Ну, такий вже знайшов місця жировок лося. А як називається гриб, як він виглядає, ми вже тепер, напевне, скоро-скоро побачимо. Ти подивись, як треба було, не міг знайти, а як уже не треба, обкакане все. Ну, я вам скажу, що і гади наш приятель досить моцно. Напевне, в нього недостачі в їжі немає ніякої. Кожен раз кілограма зітро-затри. Нам для грибів вже вистачить з головою, навіть з запасом. Тож продовжуємо гуляти просто так. Дякую всім за увагу та терпіння.